Hello Everyone! Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами завершуємо цикл уроків вивчення англійської мови у першому класі за підручником англійська мова English Startup 1. Сьогодні ми працюємо за уроком 9: Revision All I know» Повторення Все, що я знаю, все, що я вивчив, вивчив у першому класі. Працюємо зараз з сторінкою 123, вправа перша. Let's play. Пограймо. Кра... Гра країна літер. Допоможи зустрітися Джої та Фло. Необхідно поєднати ці, слов... ці літери у алфавітному порядку, аби у нас утворилася доріжка. A, B, C, D, E, F, G, H I J. K L M N O P. Q R S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ось у нас утворилася доріжка з наших літер. Таким чином ми з тобою повторили англійську абетку. Переходимо до другої вправи. У другій вправі нам необхідно буде listen прослухати. Repeat повторити, Endpoint. Вказати, вказати деякі дії ми виконуємо. І так, слухаємо дуже уважно. Sit down, please. Close the book, please. Open the copy book, please. Give me a pencil case, please. Come to the blackboard. Stand up, please. Take a pen. Ось у нас усі дії і ми прослухали. Отже, sit down, please. Далі у нас іде друге. Close your book, please. Закривайте свій підручник. Третє. Open your copy book. Give me a pencil case. Please. Дайте, будь ласка, мені свій пенал. Go to the blackboard. Go to the board, please. Йди до дошки. Шосте. Stand up, please. Підведись, будь ласка. Сьоме. Take a pen, please. Візьми ручку, будь ласка. Справа третя. Ask and answer. Запитай, дай відповідь. Ось приклад такого діалогу. У нас є речі. Нам необхідно про них поговорити. Is it big, small, long, or short? Чи це велике, маленьке, довге чи коротеньке? Yes, it is, no, it isn't. Ну і відповідно від того, чи воно велике маленьке, відповідаєте вже так або ні. What color is it? Якого воно кольору? It's grey. Сірого. Is it a ruler? Чи це лінійка? Якщо співрозмовник гадав, то ми говоримо yes it is. Так, лінійка. Якщо ні, no, it isn't. Ну, наприклад, давайте з вами загадаємо щось. Is it small? Чи це маленька річ? No it isn't. Ні, не маленька. What color is it? Якого кольору вона? It's black. Is it a board? Чи це дошка? Yes, it is. Так, це дошка. Давай з тобою ще раз загадаємо одну річ. So is it big? Чи вона велика? No it isn't. Ні. What color is it? Якого вона кольору? It's green. Is it a ball? Чи це м'яч? No, it isn't. Is it a pencil? Чи це олівець? Yes, it is. Так, я загадувала саме олівчик. Спробуй пограти в таку гру, дуже цікава. Більш того, вона саме сприяє повторенню тих слів, які ми вчили, ось буквально вже на останніх уроках про велику маленьку річ, довгеньку, коротеньку. Переходимо до нашого робочого зошиту. Lesson 9. Revision all I know. Exercise 1 сторінка 85 Write the ABC. Напиши літери за абеткою. Давай повторимо ще англійську абетку раз. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O P. Q, r S T U V, W, X, Y, and Z. Вправа друга. Cross the odd one out. Say. Викресли зайве, скажи, що або хто це. В першому рядочку зайвий був вчитель. Усі останні є членами однієї родини. І так, другий рядочок a plane, a train, a ship. A cake a doll. A cake is the odd one out. Cake тортик зайвий, тому що це їжа, а усі останні це іграшки. Третє. A rabbit, polie, puppy, or a dog, a parrot, a kitten. Ну, звичайно, що це поле зайва, адже усі останні у нас тваринки. Четверте. Santa. School, present, flower, and sweet. Мабуть, цьому рядочку school is od one, oh школа зайва, адже усі останні предмети є у нас варіантом розваг або свят. П'яте: a classroom, a desk, a chair, a table family tree. Звичайно, Family tree is odd when Out. Тут, в даному випадку, Family Tree сімейне дерево of Family, тому що усі останні малюнки позначають у нас шкільні предмети. That's all for today. Сьогоднішнім заняттям ми завершили курс вивчення англійської мови у першому класі. Гарних вам, канікул. Гарно вам відпочити. І зустрінемося у наступному начальному році. Goodbye! See you!